вони зробили і з духовників, і з людей, які звідти, зробили таку невеличку команду, якою хочуть їхати і віднайти всіх поранених по лікарнях Києва, надати їм допомогу повноцінну, але не мають інформації, чи хтось десь є. Якщо має хтось інформацію саме про волинян, то, будь ласка, надавайте, підходьте сюди до сцени, ми передамо людині, яка хоче здійснити всю допомогу. Друзі, зараз у нас будуть великі політики, великі, безумовно, герої, але зараз кожну секунду хочемо, щоб ці записки зачитати, тому що, можливо, залежить доля людини. Отже, увага, Серкевич Євген з Долинського району не виходить на зв'язок від 3 лютого. Перезвони рідним, або хто про нього знає, друзі, хто знає про Євгена Серкевича з Долинського району, я так зрозумів, Івано-Франківської області. Юлія Тригубська, перша сотня, ранена в голову, 18 років, студентка Київського національного університету імені Шевченка, нейрохірургія, інститут оперування. Ну, знову ж таки, друзі, пишіть чіткіше, будь ласка, від цього теж багато залежить. Наступне. Василь Михайлович Борсукевич. Друзі, лікарі, будь ласка, кажіть де? В напрямку метро, біля... Чіткіше кажіть, куди лікаря? Так, ідуть лікарі, ідуть. Показуйте лікарям. Я читаю далі. Василь Михайлович Борсукевич, місто Рівне, 84-го року народження, пропав під час штурму на Майдані.